Дивіться в суботу о 20:00 програму «В місті 512». Поговоримо про те, як можна поєднати хобі та роботу та при цьому отримувати гарний прибуток. Сергій Шиян розповість про відкриття клубу настільних ігор. А я за допомогою Міші та Артема вийду заміж, а чому б і ні. В місті 512 з нами весело!